Сполучені Штати не змінять своєї позиції щодо анексії Криму у ході саміту в РФ. Про це заявив радник глави Білого дому з нацбезпеки Джон Болтон. Місце і час проведення саміту Росія-США мають повідомити сьогодні. Це розповів помічник російського керманича Юрій Ушаков за підсумками зустрічі Путіна та Болтона. За його словами, для саміту обрали дуже зручне, як для Москви, так і для Вашингтона місце. Це буде третя країна. Теми зустрічі президентів – економічні зв'язки, ситуація в Сирії та в Україні, а також втручання в американські вибори.